Державне підприємство «Пирятинський лісгосп» працює в чотирьох районах Полтавщини – Пирятинському, Лохвицькому, Гребінківському та Чорнухинському. Бруньківське лісництво знаходиться в останньому. Є тут і юні лісники. Поки що вони школярі, але вже садять дерева та піклуються про них. Сьогодні у Воруньках відкривають шкільне лісництво. Це відкриваємо шкільне лісництво. І весь цей були ці прекрасні класні кімнаті, яка обладнана за допомогою батьків, але основне зроблено там, звичайно, працівниками і за кошти Пирятинського лісгоспу. От для того, щоб ми могли з вами дійсно вивчати лісову справу, готувати себе до дорослого життя. І я так розумію, що цей проєкт допоможе вам в майбутньому визначитися із вашою професією. І, можливо, прийде час, ви завітаєте до цього закладу вже як директори, як працівники цієї галузі. Ну, а оскільки вже говорити я не буду, я хочу наших гостей привітати з їх професійним святом, тому що ми напередодні професійного свята, і побажати, щоб їхня галузь процвітала, щоб лісу в нас було якомога більше, тому що ліс – це легені нашої планети, це наша екологія, це наше здорове життя. Про роботу майбутнього шкільного лісництва розповів директор Пирятинського лісгоспу Сергій Дудник. Ви будете вивчати тематичні знання, будете практикуватися на практиці в лісі. Це вже більш розширена програма, підпишуться загальні накази з директором вашої школи. І лісовиробнича навчальна програма по цій діяльності. Для цих підприємств залучаються наші працівники. Наташенко Антон Миколаївич, який буде вести загальне керівництво цих процесів, і у вас непосередньо земляк Олексій Миколаївич, який буде вашим непосередньо керівником Воронька. Він буде проводити заняття. Я надіюся, що шкільне лісництво, яке буде працювати плодотворно. Подарунком юним лісникам став смарт-телевізор. Учні привітали працівників Пирятинського лісгоспу віршами та квітами. Заслужений лісник України Анатолій Дещенко поспілкувався зі своїми підопічними. В общем, професія, я ж рахую, що дуже престижна і дуже вдячна. Говорять, що лісоводів вона неблагодарна. Як неблагодарна? Тому що ми просто не можемо бачити тих дерев, які виросли через декілька століть, через 100, 200, 300 років. Тому що життя людини, воно зараз коротке в зв'язку з цією екологічною кризою і так далі. Я думаю, що це шкільне лісництво, яке у вас створюється, воно дійсно це росточок, паросточок той, який ми будемо за нього дбати. Чи стане хтось із цих дітей лісником, невідомо. Але вже з дитинства вони навчаються берегти ліс.